Параграф 46. Екологічні проблеми та їх розв'язування. Екологічні проблеми. Наслідки господарської діяльності людини, стихійні явища, повені, землетруси тощо не залишаються безслідними для природи. Негативні зміни, що настають у природі, під їх впливом, шкодять живій і неживій природі, людині як частині природи. Екологічні проблеми це порушення стану природного середовища під впливом різних чинників. Джерела забруднення навколишнього середовища. Джерела забруднення навколишнього середовища. Внаслідок спалювання величезної кількості нафтопродуктів, газу і вугілля, теплові електричні станції постійно забруднюють довкілля викидами шкідливих газів і сажі. Заводи з виробництва металів і багатьох інших речовин та матеріалів забруднюють повітря, водойми і ґрунт небезпечними для живої природи речовинами. Понад 200 шкідливих речовин потрапляють у навколишнє середовище з викидами автомобільного транспорту. До того ж, на горіння пального витрачаються величезні об'єми кисню. Так, на шляху в одну тисячу кілометрів автомобіль використовує річну норму кисню однієї дорослої людини. Повітряний і водний транспорт також забруднює повітря. Особливо небезпеку становлять пожежі на торфовищах, лісові і степові пожежі. Тут вогонь знищує все живе на своєму шляху, у довкілля надходить величезна кількість попелу сажі, шкідливих газів. Загрозу для навколишнього середовища становлять порушення у зберіганні палива і мастил. Якщо трапляються їх виливи, то потерпають поверхневі і підземні води. Грунт забруднюється від того, що в сільському господарстві неправильно зберігають і використовують у надмірній кількості добрива та засоби боротьби зі шкідниками і бур'янами. Джерелами забруднення навколишнього середовища є промислові і побутові відходи. У великих містах на земній поверхні щороку їх накопичується величезна кількість. У наслідок аварії, що сталася в 1986 році на Чорнобильській атомній станції, шкоди зазнало все живе на великій території України та інших держав. Спостереження спеціальних служб за станом забруднення навколишнього середовища невтішні, атмосферне повітря, ґрунт і водойми характеризують високим ступенем забруднення шкідливими речовинами. Потрапивши на навколишнє середовище, забруднювачі можуть переміщуватися на значній відстані. Внаслідок цього навіть в Антарктиді зафіксовано появу забруднюючих речовин. Промислові підприємства, транспорт, аграрне виробництво забруднюють воду, повітря, ґрунти. Кількість викидів за останні десятиліття значно збільшилася. Наслідки забруднення навколишнього середовища на планеті залишається все менше і менше чистого повітря і води. На забруднених ґрунтах виростають рослини, які містять небезпечні для здоров'я людини-речовини. Все це разом призводить до погіршення здоров'я людини, шкодить усьому живому, різко знижується чисельність рослин і тварин, окремі їх види зникають взагалі. Може так статися, що негативний вплив людини на навколишнє середовище згодом обернеться непоправними збитками для природи і для самої людини Як подолати екологічні проблеми. Екологічні проблеми не можуть не турбувати людей, тому нині вчені і свідомі громадяни прагнуть не дати екологічним проблемам здобути верх над розумом і безпекою людей, оскільки джерела забруднення різні, то способів подолання чи уникнення забруднень існує багато. Нині вчені розробили екологічно безпечні способи одержання електричної енергії. Сконструювали вітрові електростанції та сонячні батареї. На підприємствах, що забруднюють навколишнє середовище, встановлюють очисні фільтри для повітря і води, проводять додаткове очищення викидів. На двигуни автомобілів встановлюють спеціальні пристрої, що не дають шкідливим речовинам потрапити в повітря чи на земну поверхню. Нині вже багато автомобільного транспорту з рідкого пального перейшло на екологічно чистіше газувати, наприклад, природний газ і водень. Побутові відходи вчені запропонували переробляти на спеціальних заводах, щоб не забруднювати навколишнє середовище і виготовляти з продуктів переробки різні будівельні, пакувальні, матеріали тощо. Щоб зменшити негативний вплив на довкілля стічних вод їх без попередньої очистки не зливають у навколишнє середовище. Наша держава дбає про збереження довкілля, щоб покінчити з недбалим становленням до навколишнього середовища. Прийнято закони України про охорону навколишнього природного середовища, про охорону атмосферного повітря та інші створено спеціальні установи, працівники яких здійснюють контроль за станом навколишнього середовища. Усі свідомі громадяни держави не залишаються байдужими до вирішення екологічних проблем. Беруть посильну участь у їх розв'язанні, дотримуються екологічних норм поведінки у природі та побуті. Вам під силу доглядати рослини, оберігати тварин і підгодовувати їх узимку, не засмічувати територію міста чи села, у якому ви проживаєте, будьте обережними з вогнем під час прогулянок на природу. Оберігайте пташині гнізда, виготовляйте шпаківні та годівниці для пернатих. Добрі справи легко робити разом із друзями. Створіть об'єднання захисників природи, розробіть його емблему, можливо, девіз чи гімн. Сплануйте та проведіть природоохоронну роботу. Для інформування населення про екологічні проблеми вашої місцевості ви можете організувати випуск газет, плакатів, розробку пам'яток, виставки, фотоматеріалів і багато чого іншого. Не будьте байдужими до розв'язання екологічних проблем, і ви продумайте, що вам під силу зробити для збереження природи рідного краю.